Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. І так, в режимі спеціального ефіру ми працюємо від 24 лютого. Тобто ось уже 99-й день героїчної оборони України. Власне, що ми тут робимо? Ми подаємо новини, ми подаємо інформацію, ми подаємо аналітику про те, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. І нам дуже важливо знати передумови. Тому що, ну, як я днями прочитав, я не пам'ятаю, кому належить цей вислів, але фраза про те, що історія має вчити, а не повторюватись. Це було сказано про російську війну проти України, але дуже багато речей Росія справді повторює. Більше того, вони люблять говорити оцю фразу «можем повторіть». І зараз з нами на зв'язку наш колега Віталій Ляска, це український історик і ведучий програми «Це було вже». Віталію, слава Україні, вітаю. Героям слава. Ну, власне, Польща і Росія – це така родова травма для Росії, якщо вже почалися заяви, та пролунали заяви, що начебто Польща хоче захопити західноукраїнські території. І це сказала не якась бабуся на базарі, це сказала цілком офіційна особа в Російській Федерації. Що це і чому це? Ну, так виглядає, що це з одного боку і травма, так, яка пов'язана з складними, скажімо так, російсько-польськими стосунками. Всі ми пригадуємо період смути, початку 17 століття, коли польські і, власне, і українські сили, зокрема Сагайдачний, брали в облогу Москву, так, втручалися в ці міждинастичні суперечки, втручалися доволі успішно. Але з іншого боку, мені видається, тут, що Росія більше продовжує традиції оцієї радянської пропаганди, так, бо коли ми говоримо про українсько-польські стосунки, так, ми чомусь завжди акцентуємо на складних моментах, так, моментах там Другої світової війни, Волинської трагедії, там міжвоєнного періоду і тому подібне. Але водночас Україна і Польща мали дуже хороший досвід боротьби супроти більшовицько-російської агресії. І тут я собі нагадую один момент, чому я говорю про пропаганду. В 20-му році, так, Петлюра і Пілсудський підписали договір, так, і разом рушили на Київ, і фактично в кінці травня 20-го року провели парад по Києву, так, звільнивши його від більшовиків. Ось. І вже після того, так, більшовики в середні 20-х років зняли такий фільм «ПКП». Тобто, який розшифровується як «Пілсудський купив Петлюру». Фактично, тут ця вся абревіатура обігрується навколо польської залізниці, бо ми знаємо, що польською – це польське колеєпанствове, тобто польська державна залізниця. І навіть таку абревіатуру, так, Радянський Союз, більшовики – протекторували так, аби принизити з одного боку і українців, і з іншого боку поляків. І ця пропаганда, ну, з чорного робити біле, так, вона працює і зараз. Розуміємо, що Росія хоче показати себе не одним, скажімо так, з агресорів, так, а показати себе в колі якихось агресорів, і до того якимось чином намагається приплітати Польщу, роблячи, не знаю, якісь абсолютно фантастичні заяви, які не мають жодного підґрунтя, особливо зараз, коли Україна і Польща, подолавши, я сподіваюся, ці травми минулого, так, спільно дивляться в майбутнє, і ми можемо говорити про, ну, дуже вірогідну концепцію, так, міжмор'я. Того, що в 20-х роках говорилося, так, такого серйозного антибільшовицького, антиросійського блоку від Балтійського до Чорного моря, який би зупиняв цю азійську навалу на країни Європи. Ну, власне, якщо подивитися ще далі в історію, ми ж можемо пригадати і ті часи, коли Росія володарювала на території сучасної Польщі. І я так розумію, що їхні імперські амбіції чи їхні імперські мрії зараз теж, ну, нагадують їм, що колись російський цар був також царем чи королем польським, чи як вони там його називали. І, ну, мій приклад найулюбленіший – це Фредерік Шопен, який змушений був тікати з рідної Варшави до Франції, тому що він не міг тоді жити під владою російського царя. От в така історія, вона теж для, ну, ця частина історії теж для росіян імперських важлива, і вони на це
спираються, я не знаю, це їм дає ці приводи для мрій? Так, абсолютно. Мені видається, що цей період після поділів Речі Посполитої, так, із усе 19 століття до Першої світової війни, коли Польща була поділена, коли більша частина Польщі належала Російській імперії, він також резонує. І він також резонує тим, що поляки двічі піднімали масштабні повстання проти російської влади. І у цих повстаннях вони закликали і українців так приєднуватися за нашу і вашу свободу. Ось, і це приклади, які безумовно бентежать російську владу. Ну і приклад, знову ж таки, такого ще теплі спогади, так, про час після Другої світової війни, коли комуністична Польща, ну, фактично була, я не можу сказати, що сателітом, так, але таким подекуди слухняним васалом Кремля. Тобто ці періоди безумовно гріють, ці приклади безумовно гріють душу кремлівського диктатора, так, як і бажання накинути рідно своєї влади на всю центральну, східну Європу, так, оці їхні, можемо повторити, і заклики, які десь відразу після початку повномасштабної війни з'явилися, що давайте ми по Польщі пустимо балістичні ракети, а дивіться, за скільки часу ми можемо Литву чи Латвію купувати. Ось. Тобто це показує те, що засяг бажання, цих кривавих бажань Кремля, він не обмежується лише Україною, так? Він має на меті от відновити оцей Радянський Союз і ще більше відновити сфери його впливу і на Балканах, і в Центрально-Східній Європі. І знову ж таки, ми тішимось того, що українці впевнено зупиняють просування оцих ворожих ідей, ворожих людей і ворога загалом. Ну, власне, а тепер давайте подумаємо, чому нас може навчити історія, щоб вона не повторювалася. Були і трагічні моменти, були трагічні періоди між у відносинах України та Польщі. Я теж дуже сподіваюся, що наслідки та цих трагедій вже подолані, і примирення настало. Але Росія все одно вкидає якісь тези для того, щоб пересварити українців і поляків. Можливо, є якийсь історичний досвід, який дозволить нам зберігати єдність? Ну, бачите, тут це найбільш такий приємний досвід, але найбільш незнаний досвід. Ми досі, українці загалом, так, досі вважаємо Річ Посполитої польською державою, чужою державою. І там, коли говоримо про події 17 століття, повстання Хмельницького, революцію Хмельницького, все даємо таких чорно-білі дихотомії. Ми, так, українські селяни, козаки, вони пани, переважно польські. Насправді палітра соціальних стосунків, соціальних відносин Речі Посполитої була дещо складнішою. Річ Посполита – це був також і руський світ, так? Це була і руська шляхта, і шляхта, яка також мала своє бачення оцеї своєї Русі. І тут же після війни Хмельницького, мабуть, дуже добрий приклад битви під Конотопом, коли і поляки, і татари, і козаки, так, на чолі з гетьманом Іваном Оговським розгромили московитів. Також маємо з того часу приклад гадяцького договору, який, на жаль, не війшов в дію, але коли йшлося про творення Речі Посполитої як триєдиної держави. Держави поляків, литвинів і українців. Тобто ті речі ми маємо безумовно приговорювати і водночас розуміти, що до 20 століття має все ж таки працювати ця формула «просимо вибачення і вибачаємо». Так, та формула, яка десь кілька років тому трішки знецінилася, коли відбулися ці руйнування цвинтарів на Закерзоні, на українських нічних територіях, коли польська влада почала закручувати Лещата і почала подолювати цю тему волинської трагедії. Але, бачите, десь так виглядає, що в цих цвинтарях без руки, руйнування цих цвинтарів без руки Кремля не обійшлося, так? Бо ми знаємо, що Польща – це глибоко католицька, віруюча держава, і знову ж такі речі, які там коїлися системно, неподиноко. Ну, важко пропустити, щоб це, знову ж таки, відбувалося лише з ініціативи поляків. Десь там маргінали якісь польські, так, очевидно, також підживлювалися коштом Кремля. Та, тому ті всі речі, так, які пов'язані з 20 століттям, ми повинні пропускати крізь цю формулу. Ну, і зрозуміло, що тут
і виступ Дуди, і виступ Зеленського. Коли Дуда приїжджав до Києва, він показує, що це минуле, так, більше не висить над Україною і Польщею, не висить цей дамоклевий меч, який ось-ось нас вразить. І що, знову ж таки, все ж таки цей позитив з історії і сучасна ситуація, вони нас зблизили і показали, хто найбільший друг України, так, Польща. Польща, яка стала і прихистком для мільйонів біженців, так, і яка віддає мало не останнє, так, аби допомогти українцям. І це не лише такий, знаєте, меркантильний інтерес. Давайте ми допоможемо українцям, щоб Росія на нас напала. Мені видається, що це щира підтримка, яка, про яку ми теж не маємо забувати, коли в майбутньому, після перемоги, ми там вирішимо піднімати ті чи інші суперечливі питання. Так? І тому зараз на наших очах твориться найбільш такий позитивний приклад співпраці і дружби України і Польщі. Я думаю, за кільканадцять років цей приклад точно війде в підручники. І після цього прикладу, я думаю, що оці старі травми ворушити нам не доведеться. Ну, власне, якраз через переосмислення, через взаємне вибачення, та ми можемо, ну, не те, щоб перегорнути, але пам'ятати, вибачити, попросити вибачення і піти далі. Тому що, по суті, ніхто з нас зараз не є, як це називається, співучасниками тих злочинів, хоч на території України, хоч громадяни України, хоч громадяни Польщі, хоч етнічні українці, хоч етнічні поляки. До речі, наскільки тут може бути корисним, от, власне, для вибудови такої стратегії, той принцип, який я колись почув про Дрогобич, який називали «півтора міста». Тому що там, як казали, половина населення – це поляки, половина населення – це українці і половина населення – це євреї. Отакий досвід співжиття, наскільки він може, наскільки його знання про нього, знання про такий період історії, наскільки воно може бути помічним нам зараз? Абсолютно помічним, і тут я завжди навожу приклад між воєнної Галичини, так, де насправді ось ці міжнаціональні стосунки на такому широкому побутовому рівні, вони мало визначалися політикою держави. Так. З одного боку, там Польща проводила доволі таку агресивну політику щодо асиміляції українців, а на побутовому рівні українці, поляки, євреї абсолютно добре уживалися, не було жодної ворожнечі, і от я в свій час так мав досвід інтерв'ювання дуже багатьох респондентів старшого віку, так, які народилися ще в міжвійні Галичині, які пригадували дуже такі, навіть, знаєте, дуже емоційні моменти, коли поляки святкували Великдень, так, коли українці святкували Великдень, і ще навіть українці в тому часі не дозволяли собі там працювати чи робити якусь важку роботу, так, бо вони ставилися з повагою до релігійних свят своїх сусідів, чи то євреїв, чи то поляків. І тому це знову ж таки розвінчує ще один міф і ще один цей штамп пропаганди російської, що, мовляв, там, умовно кажучи, поляки – це ляхи, окатоличення, так, брутальне, українці – там мало не всі поголовно антисеміти, і що ця Волинська трагедія стала, там, я не знаю, апофеозом тої всієї спільної боротьби. Ні, ми бачимо, що такому широкому повсякденні, на особистих міжлюдських стосунках, ці всі речі, про які там казала радянська, тепер російська пропаганда, абсолютно не працювали. І нам треба більше вчати таких особистих історій, так, робити цієї глобальної історії українсько-польських стосунків чи якихось інших, все ж таки, історії особистих людей. І на цьому прикладі ми побачимо дуже-дуже багато цікавих речей. Я би всім зараз порекомендував прочитати того ж Лема, так, що він говорить про його історичний період. І це насправді дуже-дуже цікаві речі, які наразять цю російську пропаганду в саме серце і вибивають з-під неї будь-який ґрунт раціональності, логіки, ну і врештою правди. Ну, власне, що може спрацювати, що називається, на Росію, щоб вона, ну, я не знаю, так трохи охолола в своїх імперських забаганках і щодо України, і щодо Польщі? Зброя, яку нам постачає в тім числі і Польща. Розумієте, агресора, оцього російського агресора, який там за спиною Путіна, так стоїть колективний Путін.
і всі росіяни, хороші, нехороші, винні, невинні, вони насправді мають нести колективну відповідальність. Так? Час війни – це час такої, як на мене, дуже хорошої радикалізації, коли ми можемо чорним називати чорним і не шукати в ньому ніяких там відтінків сірих. Ось. І за допомогою наших друзів, в тім числі і Польщі, ми оце чорне маємо кенселити, маємо знищувати. І думати, що робити з цим російським монстром після перемоги, так? Незалежно, буде там Путін чи не буде там Путін. Знову ж таки, російська держава, вона настільки, навіть не держава, а люди, всі люди, так? Вони настільки просякнуті цією бацилою імперіалізму, цією бацилою шовінізму. І до українців, і до поляків, і до країн, до людей з країн Балтії, так? Оця вищість російської культури, російського міра, яка ще оспівана Пушкіна, так, воно це все створило такий клубок, такий гордієв вузол, який ми мусимо лише розрубати, так, ми не маємо його розплутувати, бо це може піти століття, і ми можемо вмерти при тому розплутуванні, так, а його розрубати спільно з нашими друзями, і тоді, я думаю, що все буде гаразд, і на щастя, ми маємо зараз таку нагоду справді розрубувати, не танцювати і думати про дискусії, знаєте, чи треба Пушкін в Тернополі, чи де інде, чи треба Булгаков в Києві, а може це все не так однозначно, а може не треба пам'ятники валити, так. Ми бачимо, що робить Росія на окупованих територіях. У Мелітополі, місці, де народився Дмитро Донцов, фактично в нього була російська кров, але він став основним ідеологом українського інтегрального націоналізму, встановлюючи борди, так, ще одним уродженцем Мелітополя Судоплатовим, так, який вбив Євгена Коновальця, провідника ООН. Так. Це був фактично кілер, так, на службі в радянській спецслужбі, коли в Херсоні встановлюють борди з Пушкіним, так? Все чорно-біле, так? Є добро. Ну, тобто ми бачимо, що робить Росія. Ну і тепер знову ж таки на фінал про те, що має зробити Україна. От стан експозицій українських там історичних музеїв і відображення там українсько-польських саме дружніх стосунків, а не лише конфліктів. Стан українських підручників історії шкільних і там далі вже там університетських. От що там варто зробити? Чи там все вже нормально, на вашу думку? Ні, там не нормально все. Там ненормально все і в підручниках із історії, і в підручниках зарубіжної літератури. У нас зарубіжна література, там, умовно, підручник для 7 класу, його гляньте, там, Крилов, Пушкін, ще якась там нечисть, так? Це зарубіжна література, це не російська література, а зарубіжна, так? Ми не знаємо польських письменників, так? Ми не знаємо, ми, може, знаємо Міцкевича, ми не знаємо Івашкевича, наприклад, так? Їх треба вивчати, от замість цих Крилових і подібних йому. Далі в підручниках з історії, так, ми повинні трактувати Річ Посполиту як приклад добросусідства, як приклад приязності, як приклад того, як руська чи українська еліта будувала, так, Річ Посполиту. Ми себе тим чином, таким чином і покажемо і будівничими, і покажемо, що в нас була еліта, що ми не є там селянська лише нація, так. І ми маємо період бездержавності від Київської Русі аж там до 20-го століття, чи до Богдана Хмельницького. Ми насправді завжди були будівничими державами, так, ті держави не завжди називалися Україна, але це не применшує нас. І властиво вводити цей європейський взагалі наратив в історію, в літературу, так. Ну і безумовно, наше найперше завдання, якщо ми говоримо про школи, це переорієнтація вчителів. Вчителі зарубіжної літератури, там, якщо ми говоримо про старший вік, це переважно колишні вчителі російської літератури. Ну, ви розумієте. Так, можемо змінювати сотні підручників, робити класні програми, але так, ми повинні розуміти, що хто має навчати дітей з цими програмами. І зрозуміло, що таких прикладів багато. Музеї – це окрема історія. Так. Музеї, перше, мають бути цікавими, а не такими, як більшість з нас є. Де якась там бабця куняє на ослінчику біля, і наче стежить, щоб все було гаразд з експозицією. Тобто це величезний комплекс проблем, але цей комплекс проблем можна окреслити орієнтацію на Європу, і ми повинні ставати справжніми європейцями і в освіті,
і в культурі, і взагалі в трактуванні. І в тому, де ми знаємо про те, що в різні історичні періоди робили українці, робили поляки, робили інші нації, тому що цей фокус на Совєтський Союз, справді, ну пора вже його перерости. Це моя суб'єктивна думка. Дуже дякую за розмову. На жаль, вичерпано час. Історик і автор програми «Це було вже» на Радіо НВ. Віталій Ляска був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.